У парку миру людно. Тут зібрались учні 7-8 класів усіх навчальних закладів міста, аби взяти участь у традиційних змаганнях, які щорічно проводить Центр дитячої творчості з нагоди Міжнародного дня туризму. День туризму ми проводили взагалі-то на Білій Горці, в районі Шаба там, но года 4 тому назад, когда там, к сожалению, появились нечистоты, а детям там просто быть нельзя, мы поменяли свою дислокацию и вот адаптировали парк мира под этапы, которые предусмотрены в этом мероприятии. Змагання проходять під керівництвом управління освіти, сім'ї, молоді та спорту. Переможці отримують перехідний кубок, а усі інші учасники – грамоти. Ініціатором проведення цього заходу стали Людмила та Сергій Лєхани. Наразі Сергій Антонович є головним суддею. Що стосується цих змагань, тут у нас, ну, ми стараємося таки не дуже складний етап, тому що в спортивному туризмі є доволі складні етапи, які потребують спеціальне обладнання. Ми робимо етапи такі, які доступні для школьників, для начального етапу. Вот. В даному випадку це паралельні вірьовки буде перший етап. Зараз ми новинку ввели, це маятник. Будет с придержанием за веревку, то есть надо двигаться по одной веревке, удерживая руками другую веревку, удерживать баланс на этой веревке, вот как канатоходцы, только вместо шеста веревка. Вот. Кроме этого будет разжигание костра, то, что нужно каждому туристу. Було чимало різних цікавих етапів для школярів. Розпочали з традиційного гімну та роз'яснення правил. Капітани команд шляхом жеребкування визначились чергою, хто за ким буде виборювати пальму першості. І розпочалась справжня боротьба. Олена Молейван, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.